Тол. Ми не те, щоб сатаністи чи в Бога віруємо. Це ж мазаха з дисонансами. Зараз мені важко сказати, що ми за кордоном більше популярні, ніж в Україні. По нашому прикладу вже з'являється більш молоде покоління з інших гуртів. Важка музика – це драйв. Файне місце станом на зараз є, мабуть, найбільшим українським фестивалем, на якому широко представлена важка українська сцена. Для цього є окремий дарк-стейдж, де кожного року виступають кращі з кращих важких гуртів в Україні. А також є андеграунд-стейдж, де свої сили можуть спробувати молоді гурти. Привіт, я Юля, і у цьому випуску «Артилерії» я хочу познайомити вас із важкою українською музикою. Яка її історія, які гурти представлені, за що її варто любити та з якими проблемами стикаються музиканти? Погнали! Українська музика другої половини ХХ століття була далекою від незалежної. Радянська влада пильно стежила за музикантами, а місцеві ВІА підганяли під стандарти та заганяли під опіку обласних філармоній. Людей затримували за нелегальне прослуховування іноземної музики та зберігання платівок. Іноземна музика вважалася ворожою та такою, що культивувала західний образ життя, а отже була шкідливою. Тим не менш вистачало тих, кому тим чи іншим способом вдавалося послухати Black Sabbath, Bad Kiss, Deep Purple, Led Zeppelin та інші гурти того часу. Наслухавши шкідливої музики, вони створювали власні самодіяльні ВІА, де поєднували хеві-метал та хард-рок. У 1980-х такими були Сад, Адем, Ток. В Україні є загальне поняття «важка музика», якого, за словами редактора медіа «Неформат» Миколи Маги, не існує в закордонній пресі. У західних медіа радше описують окремі жанри чи піджанри, коли в Україні під поняттям «важка музика» мають на увазі як жанри, які виникли в 70-х-80-х, так і їхні більш сучасні інкарнації. Це щось з Радянського Союзу. У нас тоді ж все ж таки була культурна інформаційна блокада і всякі такі західні культурні речі, в тому числі якби гітарна музика, вона подавалася якби громадянам Радянського Союзу як щось маргінальне. Тобто є загально прийняті речі, там, наприклад, ну, якась музика спокійна, естрада, тому, а це якась важка музика, тобто це музика для якихось маргіналів, це не для нормальних людей, це щось асоціальне. Часом зародження важкої музики в Україні можна вважати 80-ті. Але гучних імен серед тогочасних ВІА виділити важко, адже в Україні вони не мали доступу до запису своєї музики, на відміну від своїх колег в Росії. Так як ми тоді були, грубо кажучи, колонія, ми не змогли конкурувати з гуртами з метрополії, і тому якби українці слухали там усілякі арії, круїзи і тому подібні гурти російські, які могли записувати якісні альбоми, могли видаватися мільйонними накладами на тій же мелодії. А з того часу у нас лишились тільки якісь різні демки, і які зараз люди просто вишуковують і викладають в Ютуб. Зі здобуттям незалежності в 90-х культурний бум зачіпає і українську метал-сцену. Виникають перші великі метал-гурти. Ну, в основному це щось більш ортодоксальне, тобто треш-метал, дез-метал, блек-метал і так далі. І тоді ви вже отримали перший свій великий феномен. Ну, це от харківська блек-метал-сцена. Вона тоді вистрілила, вона тоді задала тон і напрямок українській метал-сцені, і тоді у нас з'явилися от великі гурти. Одним із визначальних гуртів того часу були Nocturnal Mortum, які раніше називалися Saturation. Вони грали блек-метал та значно вплинули на своїх наступників. Вони трохи не розуміють музику, яку ми граємо. У нас більше ідеологія, ніж музика, і тому люди все рівно варяться. Ти їм зіграй Cannibal Corpse, брутальщину якусь, чи, наприклад, Doom чи Black Metal. Кажу це слово з великої букви. Все одно від цього будуть кайфувати і пертись. Чекаємо взаєморозуміння. У 1998-му Nocturnal Mortum заснували блек-метал-фестиваль «Коловорот», який проходив до 2010-го та мав маленький камбек у 2017-му. Ще одними представниками харківської блек-метал-сцени були Hate Forest.
Серед нехарківських колективів, які теж стали засновниками метал-сцени в Україні, можна вважати житомирян Люцифугом. В Україні дуже мало блек-гуртів. Ми хочемо просунути це і дати народу більше блеку. Поставити його в Україні в рівень з усіма стилями. Ми не то, що там сатаністи. Ми не те, щоб сатаністи чи в Бога віруємо. Ми десь посередині. Саме в 1990-х зароджуються перші фестивалі важкої музики. Окрім згаданого коловороту, регулярним заходом був вінницький Terrorizer Metal Fest, який зазвичай проводили два рази на рік. Також з'являються глобальні українські лейбли, які записують в себе, в тому числі, і важкі колективи. Це, наприклад, Moon Records. Так, спершу цей лейбл видавав неформатну музику. Rostock Records та Metal Scrap. Саме Moon Records першими в Україні видали CD-диски метал-альбомів. Зараз дійною коровою лейблу є права на записи гурту Scrabin та гурт Latex Fauna. Найкращі однокласниці жалітимуть колись. Та лейбл періодично втрапляє в скандали. Один з останніх – альбом каверів на Скрабіна від артистки їхнього лейблу Дакука, яка досі випускає російськомовну музику. Та це вже зовсім інша тема. Пірнаємо в нульові! Нульові – також цікавий час. Телеканал Enter, New Metal, Гуртол, в першу чергу Анна, Skinhead і ще купа New Metal гуртів, які тоді якби прогриміли, і знову ж таки телебачення тоді як-ніяк змогло трохи допомогти популяризації цих гуртів. Це так само культурний феномен в рамках українського металу. Якщо говоримо про нульові, то головним гуртом, який зараз меломани охрещують легендарним та культовим, звісно ж були Тол. Створили його у 2003 році молоді музиканти Прозоров, Кноп, Дакіла, Джимбо, Розбірливий і Діджитол. Спочатку Тол порівнювали із американськими металістами Корн. Утім, гурту вдалося випрацювати своє унікальне звучання та вивести свою музику та тексти на рівень на голову вищий від усіх, хто тоді працював в індустрії. Тол стали авторитетами та трендсеттерами на своїй сцені. Надалі вже для молодих музикантів Тол були натхненниками для запуску власного гурту. Наприклад, ними надихалась фронтвумен гурту 0% Mercury Елфі Елфман. Гурту Тол, це була моя улюблена група. Особисто мене це прям колись врятувало. От це саме те, про що я казала, коли ти знаходиш відгук в творчості і розумієш, що людина, яка це співає, вона відчуває те саме, що відчуваєш ти, і ти не самотній в цьому. І це для мене дуже важливо. Зараз складно уявити, але у той час телеканал Intermusic спокійно собі крутив у ротації відеокліп на трек «Самознищення», який зняв відомий кліпмейкер Віктор Придувалов. Кліп був настільки популярним, що в підсумку зайняв 4-те місце в загальному чарті Intermusic. Він транслювався в ефірі 8 років – з 2004 по 2012. Самознищення, запік передє, самознищення. Пізніше, у 2008 році, Віктор Придувалов та продюсер Тол Влад Ляшенко засновують власний лейбл «Інша музика». Першими його підписантами, звісно ж, стають Тол. Саме «Інша музика» дала поштовх для розвитку української важкої сцени, адже вони організовували концерти та записували у себе український метал та рок-гурти. На лейбл також були підписані і інші відомі команди. Анна, Мерва, Stone Jesus, Мегамас. Тол існував до 2013 року. Нині фронтмен гурту Василь Переверзев має новий колектив «Прозак». Кожна родина, що має втрату, не згадує слово «мир». А Сергій Кноблюбинський став іменитим саунд-продюсером, заснував власну студію Revet Sound та записує в себе Vivian Mort, Джамалу, Хардкіс, Циферблат. Тол має і своїх ідейних послідовників – гурти «Злам» і «Божевілла». На файному ми поспілкувалися із фронтменом та вокалістом гурту Артемом Міняйлом. І ми перший сингл, і потім і пішку, і альбом записували в Кноба Любинського, гітариста Тол, саунд-продюсера. Так як ми були фанатами Тол і взагалі росли на цій музиці, то ми писались в нього. Спочатку були дуже зелені, і, грубо кажучи, якби ми не писались не в Кноба,
то навряд чи ми взагалі б комусь потрібні були. Тому що ні грати, ні власне писати музику ми тоді ще дуже не вміли. Так, він нам дуже допоміг. Нульові принесли слухачам ще кілька знакових гуртів: «Анна», «Друтх», «Карна». Останнє цьогоріч вже вкотре хедлайнили «Файне місто». Київські дес-металісти «Флешгор» стали першим українським гуртом, який у 2006-му запросили на один з найбільших фестивалів важкої музики в світі – «Wacken Open Air». Любі міленіали, просто зараз очікую внизу ваші коментарі. Який ваш улюблений метал-гурт нульових? Яскравий розвиток метал-сцени в нульових ближче до 10-х стабілізувався. У 2013 році Влад Ляшенко засновує першу премію важкої музики «Бума» Best Ukrainian Metal Act, яка теж пошнула індустрію. Це премія важкої музики, де кожен раз на рік обирали кращий метал-гурт України, кращий кліп, кращий альбом. Це була дуже крута подія і дуже допомагала. Ну, всі хотіли туди потрапити. Ми, власне, коли випустили першу EP, нас номінували туди. І це було дуже круто, тому що можна було познайомитися зі своїми кумирами. У свій час переможцями «Бума» були нині відомі в Україні та за кордоном гурти: «Джинджер», «Морфін Саферінг», «Space of Variations», «Мотанка», «Септа», «1914», вже згадані «Nocturnal Mortum», «Карна», гурт «White World». Загалом ринок важкої музики в нульових та на початку 10-х ідейно мало чим відрізнявся від музики інших жанрів. В українських та російських гуртів був спільний проросійський інфопростір, де російська музика, звісно ж, вважалась головною. Українські гурти співали як українською, англійською, так і більш модною російською. А українці та росіяни, звісно ж, їздили одне до одного з концертами. Показово, що якщо перший і найвідоміший альбом «Тол» був українською, то другий і третій – уже російською. Нині англомовний гурт «Space of Variations» до 2015 року називався «Пространство варіантів» та випускав російськомовну музику. Одним з найвідоміших гуртів того часу були харків'яни «Тонка як красна ніть». Також свою відносно широку аудиторію мав гурт «Dance Party Dance Dance», де фронтменом був Артем Півоваров. Здогадайтесь, якою мовою вони співали. А один із популярних закладів у Києві, де проводились метал-концерти, називався «Ленін». У 2013 році Максим Черкашин, Ростислав Плахцінський, Володимир Пасяка та Рустам Ергешов запускають у Тернополі фестиваль, який називають «Файне місто». Відсилка до пісні братів Гадюкіних. Уже на другий рік фестивалю організатори виділяють рок-стейдж, де грають «Джинджер», «Карна», «Скінхейт». А у 2015-му «Файне» набуває звичайного на зараз розподілу сцен, де є «Дарк», «Лайт» і «Мейн». Саме «Даркстейдж» стає осередком важкої музики. Звісно, на тогочасному «Файному» виступали як українські і західні, так і російські гурти. На щастя, зараз вже не варто доводити, чому російській музиці не місце в Україні. Правда? Цьогоріч на «Файному» ми поспілкувалися з кількома гуртами, і я дуже хочу вас із ними познайомити. «White World» беруть свій початок ще з 2012 року, а у своїй музиці вони поєднують «Dark Jazz», «Trip-Hop» та «Post-Black». А у текстах вони відсилаються до інтермеца Коцюбинського, робіт письменника Джека Керуака, психоаналізу Карла Юнга та навіть трохи до культового «Твін Піксу». «White World» став тим, скажімо так, відображенням всього того, що мені подобається в мистецтві. З різних жанрів кінематографа, починаючи від хорорів і трилерів, і закінчуючи нуарним кіно, аналогічно з музикою. Я слухав все і зараз слухаю все, починаючи від самого канонічного black metal і закінчуючи постпанком, електронікою, ембієнтом. Я все це намагаюся якомога гармонійніше, але поєднати в нашій музиці. З
Божевілла ви вже трохи знайомі. Вони, переосмисливши світовий спадок мадкору та хаотік хардкору та залучившись підтримкою свого кумира Стол Кноба, створили власне звучання. Якось, коли я працював в Хвильовому, чувак, випивший на барі, який послухав нашу пісню, сказав: «О, це ж мазарка з дисонансами». І от з тих пір, власне, ми так і визначаємо напрямок. За час свого існування Божевілла кілька разів частково змінювала склад. Після того, як з гурту пішов його засновник та вокаліст Володимир Ямпільський, новим фронтменом став колишній гітарист Артем Міняйло. І ми домовилися, що вони дають мені, ну ми взяли гітариста іншого, вони мені дають півроку, щоб я навчився співати. Але ковід і потім повномасштабка ж почалась не просто в один день, це все було атмосфера. Напружена і важко було взагалі, якщо чесно, мені до сих пір важко щось робити. Зараз Божевілла рідко дають концерти та випускають релізи. А нещодавно ударник гурту Андрій вступив до лав ЗСУ. Тож цього року, на відміну від 2023-го, гурт не виступав на файному. Андрій єдиний оригінальний учасник гурту Божевілла, насправді. Він був першим і єдиним барабанщиком Божевілли. Тому без нього нічого не буде. Харківський гурт 0% Меркюрі існує з 2016 року і свого часу був на розігріві в Божевілли. За словами гурту, їхній жанр – котик-хардкор. Чого? Бо наш хардкор не такий тяжкий, як всі звикли, а він трошечки про добро, кохання, дружбу і про те, що добро, зло завжди перемагає. Та масову увагу 0% Меркюрі привернули після того, як зайняли третє місце на вже згаданому німецькому фестивалі «Wacken Open Air». Перш за все, це чудова можливість була розказати свою особисту трагічну історію європейцям. Бо для них війна зараз, на жаль, якби це не звучало цинічно, це серіал, який вони дивляться десь по телевізору, по Ютубу, а ми тут знаходимося. І треба трошки їх повертати в цю реальність. Люди тут гинуть, люди тут страждають. І нам потрібна допомога, і нам потрібна підтримка людей. Нам потрібна зброя, і нам потрібно захищати себе. Я дуже рада, що у нас була можливість про це поговорити із людьми з усього світу, коли ми презентували Україну на Вакені. Burn Time Machine, які у своїй творчості поєднують нью-метал та металкор, як і 0% Меркюрі, стали більш відомими після повномасштабного вторгнення. Тоді вони випустили трек «Байдужість», який завірусився в соцмережах. Трек «Байдужість» дуже залетів, там зараз вже на всіх стрімах буквально декілька мільйонів прослуховувань. Але якби можна було повернути час назад, я би краще такий, щоб ми були просто ноунеймами, взагалі ніхто про нас не знав і не було повномасштабки. Що в мене в руках? Це скарб. Якщо ви були на файному, то ви знаєте, що це паспорт громадянина файного міста. І це особистий мій паспорт. Дивіться, у мене тут фоточка є. Опа! Але я вам не просто ним хвастаюсь, а говорю про те, що ви можете виграти цей паспорт, адже в ньому ми весь цей час уже просимо підписатись різних артистів. І зараз я догортаю до цієї сторіночки. Опа! От Рені Керс, наприклад. Ось о.
Діти інженерів розписались уже. І тут ще буде багато підписів. І за що ви можете отримати всю цю красу? Відповідь дуже проста. Той із вас, хто напише в коментарях найбільш неочевидного артиста, якого варто запросити на файне місто наступного року, отримує мій паспорт файного громадянина з підписами українських гуртів. Погнали в коментарі писати. Давайте. Утім, і досі важка музика в Україні є радше нішою, ніж популярним напрямком. Так, окремим гуртам вдається час від часу вистрілювати інфополі. Утім, попереду ще багато роботи, щоб важка музика в Україні почала приносити музикантам стабільний дохід. Україна в цьому плані такий доволі унікальний ринок, саме ринок, тому що важка музика практично в усьому світі – це бізнес. І потрібно це розуміти. Це стабільний більш-менш, прибутковий, дуже прибутковий бізнес. В нас це ще досі не є таким прибутковим бізнесом, і тому що я би сказав, що немає достатньо медіа, які це висвітлюють, немає достатньо ресурсів, які в це вкладають. Я не можу виділити момент, коли вона вийшла з андерграунда, тому що вона принаймні однією ногою ще досі там є. І поки ми не почнемо сприймати її як частину, в тому числі мейнстрімного до цього музичного звучання в Україні, вона і не вийде з цього. Біда в тому, що, як я вже й казав, нема якоїсь індустрії. І гуртам все доводиться робити самим. Тобто це не тільки писати музику, а повністю менеджерити свою діяльність. Тому якби процес іде, але скільки він буде тривати, не ясно. І знову ж таки, це залежить від того, чи буде ця музика в подальшому приносити гроші гуртам, організаторам, менеджерам. І відштовхуючись від цього, який приклад гурти, яким вдалося, будуть давати наступним гуртам, які будуть мати амбіції, зробити те ж саме. І справді, музикантам у важкій музиці всього доводиться вчитись самотужки. На щастя, музиканти не соромляться питати у старшеньких поради, а ті раду їх дають. Через те, що в нас є досвід із закордонними концертами, і в цілому з концертами, і через те, що у нас є лейбл, на котрому ми підписалися. Час від часу, наприклад, ті ж самі от одеські хлопці вчора грали на Underground Stage Мурду і Вультус. Дуже молодий гурт, і вони час від часу цікавляться всіми своїми питаннями, тому що в нас, на щастя, в нас є досвід, котрим ми можемо поділитися, і це насправді дуже круто, тому що коли я починав займатися, наприклад, цим всім, то майже такого досвіду не було. Мені майже ні у кого було спитати. Тобто, і доводилось самому це все розуміти. Були люди з старшого покоління з цієї сцени, до яких можна було достукатись, вони тобі могли трошки допомогти, позвати на якийсь там на розігрів. Наприклад, я пам'ятаю, в 16-му році ми грали на розігріві Септа. У нас це почалось з гурту Grey Shapes. Саме вони нас запросили в Київ перший раз виступити. Вони нас влили в двіжуху, і я їм за це вдячний, тому що ми якось почали разом будувати це ком'юніті, і вже по нашому прикладу, про те, як ми разом будували ком'юніті, вже з'являється більш молоде покоління з інших гуртів, які роблять те ж саме, і воно працює. Я не знаю, чи нам так пощастило, але всі, до кого ми зверталися з питаннями, були раді нам допомогти. І почалося все з Жені Тимчика, його гуртів Септа і Ніче. Коли ми підписалися на його лейбл, він дуже нам допомагав, він своїм досвідом із нами ділився. Також нам допомагав дуже гурт Space of Variations. І саме на Вакіні їх басист Антон вийшов в якості гітаріста і зіграв з нами. Та відсутність індустрії в результаті приводить до нового явища. В Україні є цілий прошарок так званої музики на експорт.
Європейські лейбли підписують у себе українських музикантів. Найвідомішим лейблом, який радо хантить українських музикантів, є австрійці Napalm Records. Першими їхніми підписантами у 2015 році став гурт Ginger. Потім послідували Мотанка, Space of Variations, 1914, Ігнея, Stone Jesus. Є також гурти на французьких лейблах. Так, Сомалі Yacht Club випускаються на Season of Mist, а White Word співпрацюють з Дебемюр Морті Продакшнс. Потрібно розуміти, що в Україні є декілька метал-гуртів, які в результаті кропіткої і дуже виснажливої роботи цих гуртів, вони стали настільки популярними за кордоном. І мене дуже радує, наприклад, мої великі друзі Ігнея, за яких я завжди неймовірно радий, і вони тільки що виступили на Вакінфесті. І оце от прекрасний той показник до того рівня, до якого можуть українські метал-гурти доходити. Потім Юрій Казарян не зовсім погоджується із тим, що підписання на іноземному лейблі робить їх більш відомими за кордоном, ніж тут. Зараз мені важко сказати, що ми за кордоном більш популярні, ніж в Україні. Тобто, в цілому так, якщо брати якусь статистику по країнам, то звичайно, що, наприклад, в Україні у нас буде там відсотків 10 слухачів, 15, а в всьому іншому світі буде там 80, наприклад. Що в цілому брати за кордон, то так, можна так сказати. Але якщо ми окремо по країнам, то ні. Я не думаю, що зараз, якщо б ми грали в якомусь умовному Парижі, ми б зібрали тих самих 600 людей, як в Києві в Білітажі. Утім, виступи за кордоном дають гуртам можливість заробити та стати більш популярними. Так, найвідомішим гуртом з України у світі є гурт Ginger. Утім, тут їх недолюблюють через неоднозначну позицію стосовно війни Росії в Україні. Як назвати війну, у якій громадяни однієї країни по різні сторони конфлікту вбивають одне одного? Якщо все спростити, то по суті це громадянська війна. З початком повномасштабного вторгнення Ginger вибачили за свої попередні слова та заявили, що вони завжди підтримували та підтримують Україну. Зараз ми повністю визнаємо, що мир з путінською Росією ніколи не був можливим. І нам прикро, що ми зрозуміли це лише вранці 24 лютого. Багато хто, в тому числі я, вже звик казати, що це не найвідоміший український гурт, а найвідоміший гурт з України. Багато хто їх не вважає, з українців, українським гуртом. Зараз згадки про Україну в соцмережах гурту не такі часті. Хоча в Інстаграмі, наприклад, є закріплений хайлайт на допомогу. Я запитала у фана важкої музики та журналіста Олега Новікова про те, як, на його думку, популярні за кордоном українські гурти мали б комунікувати про війну. Якщо цей гурт більш популярніший за кордоном, то очевидно, що у нього там умовно в соцмережах в Інстаграмі, швидше за все, більше буде підписників саме західної аудиторії. Було б непогано хоча б якісь щодня робити сторіс про те, що стається, тим паче, що обстріли є щодня. Про це завжди можна нагадувати і прикріпляти там якісь QR-коди мовних фондів, які підтримують Збройні Сили. Якщо вони ще на виступах будуть якось акцентувати увагу, там з прапорами виходити, це вже хоча б щось, знаєш. І якщо там ще давати інтерв'ю західнім ЗМІ, бо вони популярніші там, і теж згадувати про те, що триває війна, це теж було дуже топ. Але я знаю, наприклад, випадки, що дійсно гурти казали щось про війну, а ЗМІ просто це вирізали, бо це нікому не цікаво. Приклади успіху українських гуртів за кордоном ще до повномасштабного вторгнення мотивували українських артистів робити музику англійською. Були гурти, які стали прикладом для інших, типу, що от можна співати англійською, і можна в якийсь момент почати їздити по Європі, а там вже є якісь гроші, а там тебе може підписати Napalm Records, і типу все піде класно. І багато гуртів переходило на англійську. В 19-му році ми коли їхали в тур, була проблема знайти в кожному місті українськомовний розігрів. З початком повномасштабного вторгнення україномовної важкої музики стало більше. Попит на важку музику тут зріс рівномірно із підвищенням інтересу до всього українського. Після того, як знову ж таки стався оцей культурний бум черговий, після початку повномасштабної всі досить різко почали переходити на українську. Що їм заважало це зробити до того, я не знаю. Знову ж таки, пішов тренд, і всі пішли за цим трендом. Чи буде цей тренд послідовним, як ви думаєте? Якщо це буде приносити гроші. Реально, тому що займатися весь час творчістю, стабільно, покращуючи свої скіли, свою якість, без того, щоб хоча б це самоокупалося, я вже не кажу про прибуток, буде дуже важко. Якщо ми беремо, попсові, якісь там рок-гурти, у них є можливість хоч якось отримувати гроші з
зі Spotify українською, якщо вони будуть це робити, тому що на них їх багато людей буде слухати, бо це типу попсове дуже. А для метал-кор гуртів і метал-гуртів це трохи складніше, бо в Україні я не знаю, чи вони тільки на українця зможуть хоча б відбувати сам запис цієї музики. Тому англійську, я думаю, що на західного все одно треба якось враховувати і робити там, не знаю, альбоми 50 на 50 або там 60 на 40. Але щоб українською були, щоб на концертах всі співали українською, їм підспівували, і це видно там по концертам Birthday Machine або Blind Date. То що ми маємо зараз? Як я вже казала, повномасштабне вторгнення дало своєрідний пуш українській культурі. У пошуках української музики слухачі відкривали для себе нові гурти, які ще вчора мали значно менші прослуховування. І було дуже дивно, іронічно, що типу після початку повномасштабки у нас там протягом півроку виросли прослуховування десь, я думаю, на відсотків типу 70-80, а може й більше. Грубо кажучи, там 18-19 році навіть 200 людей в Києві було зібрати одному, ну, типу, щоб на один гурт прийшло 200 людей, це вже був успіх. А зараз, так як ще й створився вакуум, ніхто до нас не приїжджає, я думаю, що це все дуже позитивно вплинуло. І це дуже трагічно, я вважаю. Дуже тупо і дуже боляче. Великий інтерес, ну, по крайній мірі, він збільшився в багато разів української публіки до українського різноманітного металу. В першу чергу це так звана металкор сцена. Ця сцена зараз дуже активна, вони дуже грамотно працюють, їх завжди багато, і це дає свій результат. Так зване нове покоління уже отримало свою сталу фан-базу і поступово нарощує вплив в індустрії. Ну, з тих, кого я можу так по пам'яті назвати, кого я бачу весь час, це Трутав, Six Solution, Zero Percent Mercury, Burn Time Machine, Grey Shapes, Телема, Нора План. Назви топ-5 у своїх улюблених українських важких гуртів. Це буде Burn Time Machine, Blend 8, це Grey Shapes, Елія. А, до речі, Алекс Ярмак. Як я міг про нього забути? Зараз вже сцена, не дивлячись на всі конфлікти, які є, я вважаю, що з ними теж все буде в порядку. Набагато зібраніше працює. Просто всі почали в якийсь час одне одного підтримувати, там якісь поради роздавати. Взаємопідтримка дуже допомогла. Ваші ручки досі не потягнулися до улюблених стрімінгів, щоб пошукати всі гурти, які я згадала у відео? Можливо, я навела недостатньо аргументів, чому потрібно ознайомитися з важкою сценою? Юля, а у чому взагалі цінність важкої музики? Ну, у всіх по-різному. Ну, це соло-гітара, це очевидно. Але останні, мабуть, півроку або більше, я більше став звертати увагу саме на концертах на барабанщиків. Без вокалу взагалі метал-музика, мені здається, неможливо. Я просто намагаюся реалізувати потребу в творчості і просто в цьому інтерпретувати якось все те, що мені подобається, чи те, що мене тривожить, емоції, погляди, якісь ідеї, які виникають в голові. Я думаю, що в більшості, якщо це справжнє мистецтво, коли воно робиться реально від себе, із середини, то воно працює саме так. Важка музика – це драйв. Я знаю, що для мене і для багатьох моїх друзів-металістів метал-музика – це те, що допомагає не поїхати кукухою зовсім і продовжувати працювати задля підтримки нашої країни. Тут менше цензури і через це більше щирості, тому слухач частіше може знайти відгук у цьому. Хочу, щоб знаходили тільки хороше, і це їх мотивувало не здаватися, шукати сили в собі, випльоскувати свою агресію під час прослуховування, під час важких концертів і повертатися до своєї буденності милими котиками і няшечками.
А щоб вам легше було з пошуком нової музики, шукайте в описі плейлист «Важка музика» від Артилерії. Не забудьте поставити свій лайк чи дизлайк та написати нам в коментарях, про які гурти чи явища я не згадала. Підписуйтесь на Суспільна культура в Ютубі, Інстаграмі, Тіктоці, Телеграмі, а також читайте наш сайт, де ви знайдете текстову версію цього матеріалу та купа ще цікавого. Будьте здорові, любіть Україну, па-па!